Для оперативної комунікації Черкаська міська рада створила кол-центр для допомоги переселенцям та координації питань поселення і гуманітарної підтримки. Про це інформує прес-служба міськради. Телефон для консультацій переселенців – 096 013 22 69. Якщо жителі Черкас готові розмістити в себе переселенців, потрібно телефонувати за номером 096 013 21 49. Центр гуманітарної допомоги розташований за адресою Благовісна, 170, Черкаський міський будинок культури імені Кулика. Він працює щоденно з 9 до 18.